Проблематика є, напевне, в кожному загоні, так само і в нашому. Є потреба в медиках. В першу чергу це є медики саме хірургічного напрямку, тому що вони застосовуються як на батальйонах на первинному рівні, так і в медичній роті. І з цими фахівцями є величезна така величезна потреба саме в них. Також нам потрібні медичні сестри. Це загального напрямку, також потрібні медичні сестри-анестезистки чи анестезисти, які допомагають нашим анестезіологам проведення наркозів, знеболення і саме в цьому напрямку працюють. Також є потреба в операційних медичних сестрах, є потреба в фельдшерах, які працюють як на батальйонах, так і в медичній роті. Є потреба у водіях, це категорії Б та С, тому що в нашому складі є підрозділ збору та евакуації поранених, там є санітарні автомобілі, які оснащені по класу Б, це такий загальний автомобіль для надання невідкладної допомоги, також по класу С, це є реамобілі. І також є засоби, це такий польовий шпиталь на базі великого такого автомобіля, скажімо так, з прицепом. Це нам потрібні водії категорії С, Е та Д, тому що, знову ж таки, ми ще маємо дуже таку класну річ, яка називається евакуаційний автобус.